Вітаю усіх, хто дивиться Суспільне телебачення і слухає Українське радіо «Алтава». Тема дня в ефірі. Сьогодні говоримо про реформу інтернатних закладів для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Після її реалізації всі діти, незалежно від стану здоров'я, рівня розвитку та соціального становища, отримують можливість жити з батьками. Коли вдасться здійснити цю амбітну мрію? І чому інтернати – зло? Це допоможуть з'ясувати гості нашої студії. Інна Конончук, начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації. Доброго дня. Та Кіра Сидих, завідувачка кафедри психології Полтавського національного педагогічного університету. Доброго дня. Вітаю вас у нашій студії. Інна Анатоліївна, перше запитання до вас. Скільки інтернатів нині працюють на Полтавщині? Скільки дітей виховується у цих закладах? Я хочу сказати, що інтернатна система – це система, яка існувала постійно в Україні. І вона була необхідна для того, щоб діти, які залишалися без батьківського піклування, були влаштовані саме до таких закладів. Але поступово ми побачили, що, наприклад, 90-ті роки, які дали нам всплеск такого, скажімо, неблагополуччя, коли у нас виникли так звані діти вулиці, коли створилися такі заклади, як притулки для дітей, які до цього не існували, фактично потрібно для того, навіть для того, щоб влаштувати дитину до інтернатного закладу, необхідно було їй надати відповідний статус. Що я маю на увазі статус? Це якщо батьки не виконували батьківські обов'язки, розірвати ці стосунки і надати статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Якщо говорити про ці заклади, то в області було створено на той час 3 притулки, потім створили ми в 2000 році обласний притулок для дітей. І силами цих всіх закладів формувався один інтернатний заклад для дітей, які були позбавлені батьківського піклування. У зв'язку з цим, але заклади, які існували, вони були різного спрямування. Зрозуміло, що якщо існував один заклад для дітей-сиріт, то на той час в області їх збільшилося і стало 5 закладів для дітей-сиріт. Скільки їх зараз? Але на сьогодні, от я хочу сказати, що процес реформування, про те, що ми говоримо, він був для того, щоб розірвати оцей ланцюжок створення оцих закладів, такої, утримання таких дітей. З 2007-го, був вже 2006-го року відбулося реформування системи захисту прав дитини, і для цього стали активно розвиватися саме сімейні форми для того, щоб дитина не потрапляла до інтернатного закладу, а була влаштована до сім'ї. Ну, скажімо так, в Україні завжди була традиційна форма, це форма усиновлення, коли дитину брали на правах рідної, опіка піклування, де родичі виявлялися, але на той час також не дуже багато брали дітей, це було пов'язано, скажімо так, фінансово. Тому що... Все-таки скільки зараз інтернатів? 5 чи більше? Ні-ні, для дітей-сиріт у нас залишився один заклад. Це Гадяцький дитячий будинок, який розрахований він на 50 місць, але заповнений лише на третину. Тобто за цей час діти вже виведені з інтернатної системи. Там близько 30 дітей зараз. Так, близько 30, мабуть. Але якщо говорити про те, що які заклади існують зараз, то потрібно говорити про те, що в закладах здебільшого це діти батьківські, які влаштовані за заявою батьків. Тобто система не скоротилася в інтернатних закладах, вона змінила свої напрямки, вона змінила надання тих послуг, які вона надає, тому що якщо це називався інтернатний заклад, але тепер там навчально-реабілітаційний центр, також батьки влаштовують за заявою, за своєю заявою батьківських дітей. Тому що у чому нас в області... переважно таке рішення приймають? Різні обставини, скажімо, їх так налаштовують на те, що дитині краще. От, ну, скажімо так, вони віддають перевагу цьому закладу, і в той же час знімаючи з себе відповідальність за те, щоб дитина перебувала в сім'ї. Це бідні родини чи заможні переважно? Здебільшого це родини, які мають статус малозабезпечених, мама-одиначка там, де, і зрозуміло, якщо інші життєві обставини, також батьки можуть скористатися цим правом і дитина може бути в сім'ї. Але ж я хочу сказати, що із загальної кількості дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, які, скажімо, колись потребували і перебували в цих закладах, то 94% вже зараз в сім'ї.
Тобто ця реформа, яка зараз розпочата в минулому році, відповідно до національної цієї стратегії, вона пов'язана з тим, щоб все-таки діти були влаштовані до повернені в біологічні сім'ї і були наближені до тієї території, звідки вони походять. Отаким чином. Для скількох діточок ще потрібно знайти батьків або повернути їхні сім'ї біологічні? Я скажу, що це життя і це показники абсолютно не сталі, тому що, на жаль, одні діти сиротіють на сьогоднішній день, тому що виникають такі обставини, коли є потреба розірвати ці біологічні стосунки. Я сказала, 94% це вже зараз діти-сироти, це саме в сім'ї. А навпаки, те саме навіть перебування, якщо дитина має статус, то фактично вона може бути із державного закладу влаштована знову ж таки до сімейної форми виховання. Ну, я скажу, що у нас, от, наприклад, якщо стосується прийомних сімей, дитячих будинків тобто сімей. Ми маємо з вами порахувати, якщо 30 дітей приблизно у нас сирот на Полтавщині, то 90% від цієї цифри це ті, які позбавлені батьківського піклування. Я скажу так, що ви знаєте, от в рамках цієї реформи, я хочу цифру зрозуміти, над чим ми маємо працювати. Це з цифри не буде постійною, тому що ще раз скажу, одні діти будуть досягати в цьому році повноліття, і вони не будуть вважатися дітьми. Інші діти, на жаль, знову ж таки будуть набувати статусу. Це не такі від і до. Я скажу, що десь, якщо так порівняти, то якщо це то десь 16-17% від загальної кількості тих дітей-сиріт. Але ж я ж кажу, це не показник сталий. І це не завдання вимірювати якимись показниками. Тому що в цьому році кожна територія, я маю на увазі, кожне місто, кожна районна державна адміністрація, об'єднана територіальна громада, для того, щоб про те, що ви говорите, як нам рухатися далі, зробили збір даних про становище дітей. Зараз шукаємо дані, так? Скільки дітей потребують влаштування в сім'ю? Скільки дітей? Будемо влітку розуміти, скільки дітей потребують для того, щоб їм знайти сім'ї. Скільки, я ж кажу, іще раз це саме, це про те, що вони взагалі не тільки дітей-сиріт вони рахують, а вони рахують те, щоб діти, не для того, щоб обмежити поступ дітей до інтернатних закладів, я ж кажу, служба веде облік тільки дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, і дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Але ми говоримо про всіх дітей, абсолютно ті, що проживають в області. Загальну цифру, скільки дітей-сирот, позбавлених батьківського піклування, мешкає на Полтавщині? 2164 дитини-сироти, дитини, позбавлені батьківського піклування. Це загальна кількість. Але якщо подивитися, я ж кажу... Через 9 років, згідно зі стратегією, розробленою нашим управлінням, правильно, всеукраїнським, має інтернати взагалі зникнути. Їх не повинно бути. Ну, я ще раз чому виникла необхідність реформи? Реформа виникла в зв'язку з тим, для того, щоб ту послугу, оце ж все-таки діти, які перебувають в інтернатному закладі, вони отримують що? Послугу догляду від держави, так? Але потрібно так зробити, щоб цю послугу вони отримували, ну, наприклад, дитина з будь-якого району влаштована до інтернатного закладу. Він не розташований близько з тим місцем, де дитина проживала. І саме послугу догляду необхідно наблизити до громади. І про те, що я говорила, якщо ми створювали прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, то саме з такою метою, щоб, знову ж таки, дитина не була закрита в закладі, щоб вона виховувалася в соціумі, щоб вона ходила до звичайної загальноосвітньої школи. Зрозуміло, я скажу, що в нас пристойні інтернатні заклади, всі, які діють в області. Але ж це закрита система. І от саме з метою соціалізації були створені прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Кіра Валеріївна, з точки зору психолога, чому сімейне виховання – це краще, ніж інтернат? Ну, ви знаєте, безумовно, що сім'ї бувають різними, і інтернати бувають різними, тому ми зараз не говоримо про, ну, якби, певну реальну ситуацію, і з цим треба, я думаю, бути дуже обережним. А з іншого боку, ну, є така в нас, в людині закладена архетипічно, психологи так вважають,
що архетипічно закладена в дитині якби мати сім'ю, мама, батько, навіть ну, якби якась матриця, якісь образи, які вже, якби, якщо навіть нікого не буде, то дитина буде намагатися знайти собі маму і тата. І ну, це такий біологічний, психологічний закон. І тому діти, які виховувалися в інтернаті, вони все одно, при тому, що в них ну, могли бути абсолютно прекрасні викладачі, вихователі, умови, але все одно кожна дитина якби ну, мріяла мати свою власну сім'ю. І плюс, ну, дійсно, ми розуміємо, що культура, наш менталітет, наш соціум, він теж впливає на те, як дитина себе почуватиме. І якщо все-таки люди навколо вважають, що якщо ти в сім'ї, то це добре, а якщо ти в інтернаті, то це не дуже добре, це безумовно впливає ну, на переживання самої дитини. Чи відрізняється чимось психологічний портрет людини, яка вихована у родині, і тієї людини, яка вихована в інтернаті? Це трохи різні особистості? Безумовно. Це різні особистості, тому що дитина, яка вихована в інтернаті, це людина, в якої є модель, яку вона засвоїла напівсвідомо, напівнеусвідомлено, модель якби стосунків з різними людьми, і це зовсім інша модель, ми розуміємо, да? Якщо там ну, сьогодні один вихователь, завтра інший на зміні, багато одночасно там вихователів, вчителів, багато дітей, то тоді ясно, що ця дитина якби вона виростає ну, з таким мікросоціумом у вигляді родини в своїй голові, для неї родина це щось зовсім інше, ніж коли у тебе там мама, тато, або просто мама, там декілька братів, сестер. І там не можна, в інтернаті інакша глибина і емоційна дистанція в стосунках між дитиною і дорослими, між дитиною і іншими дітьми. І плюс, ну якби, ясно, що і в сім'ї буває багато негативних моментів, але в інтернаті, ну діти ж не 100% під наглядом цілий день там, під вихователями. От, і тому можуть, ну я просто знаю, що виникали там моменти жорстокості одне по відношенню до одного серед ми дітей. Ми намагаємося проблему просто не загострювати, а уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба в інтерв'ю газеті «День» заявив, інтернати ламають душі і долі дітей. Чому інтернати – це зло? Ну, ви знаєте, все-таки ну, я би не стала говорити, що це зло. В певний період часу вони ну, були добром, якщо не було інших можливостей. Більше того, ну, скажімо, після Великої вітчизняної війни, коли дуже багато дітей залишилися без батьків, і були дитячі будинки, і потім інтернати, то це було… ну, якби нормально, та? Тобто суспільство це сприймало як нормальне, і якби і там дітям давали можливість вижити і сформуватися і вивчитись. А от вже якби в наш час, ну коли є можливість дати тепло і ласку дитині в сім'ї, то все-таки ну, є шанс, що там вона отримає цього більше, ніж в інтернаті. І тому що якби я думаю, що ну, різні обов'язки і відповідальність беруть на себе ті, хто готовий всиновити дитину або опікуватися дитиною, і ті, хто працюють в інтернаті. Ну, все-таки інтернат – це людина прийшла там за контрактом працювати і… Дитина недоотримує любові. Правильно? Може недоотримувати. Найчастіше. Так. Ми також маємо дослідження організації «Надія і житло для дітей». Вони встановили, що третина дітей в інтернатах мають батьків, які в минулому теж були вихованцями інтернатів. Тобто формується таке замкнуте коло. Чому так відбувається? Ну, це відбувається тому, що я ще раз хочу сказати про те, що я також не погоджуюся там зі словом, там, що це абсолютно погано на той період, поки дитина перебуває. Тому що для дитина отримує ту допомогу, яка на той час необхідна в інтернатному закладі. Але саме головне про те, що вона коли виходить… Але просто це не все, що потрібно дитині. Не тому тільки. Ми будемо вона, намагатися коли... дати більше ми дітям. Ми хочемо так? сказати про те, що чому необхідна…
ця система, скажімо так, не витримує в порівнянні з сімейними формами, тому що дитина, виходячи з інтернатного закладу, завтра, коли за нею закриваються двері інтернатного закладу, вона не має соціалізації. Тобто ту їжу, яку їй подають, те саме, вона не самостійно готує, вона не приймає участі, в неї немає можливості там використовувати кошти якось самостійно, жити в соціумі, вона не вміє. Ну, до цього я думаю, так, трошки. Да. Я просто хочу сказати, що дійсно виходить так, що ну, є така, така психологічна особливість, як відповідальність. І ми говоримо, що якщо за дитину відповідає хтось, то за дорослого повинен відповідати він сам в першу чергу. І справа в тому, що цю відповідальність ну, не можна віддати дитині, от, наприклад, ось в 17 років взяти і повністю віддати цю відповідальність. Бо вона тоді буде не готова психологічно все це взяти разом. В сім'ях ну, воно відбувається поступово. Там... Уповноважений президента справ дитини Микола Кулеба заявив, 90% випускників інтернатів не готові до самостійного життя. Те, що ми також почуваються виконаними. Так, абсолютно підтверджуємо цю думку, тому що я ж кажу, якщо дитина, а до речі, вона ж могла потрапити до... Я хочу вас ще запитати. 10% лише адаптується. Для нормальної адаптації потрібне житло. Якось держава сьогодні для випускників інтернатів, ось будуть випускатися в кінці весни діти, передбачає житло, де вони будуть жити потім? Я скажу так, що з 2006 року кожна дитина була закріплена за місцем походження. Що це малося на увазі? Це та територія, той орган опіки і піклування, де їй був наданий цей статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Тому що якщо випускники інтернату, інтернат знаходиться в одній місцевості, вони не отримують житло там, де знаходиться інтернат. Вони приїхали з яких-то міст, сіл, селищ. Так, абсолютно, так? Тому що є розпорядження. Районні державні адміністрації. Абсолютно. Вони тримають це на контролі. Не кожного дня і не на кожну територію приходять, повертаються діти-сироти. Але, до речі, хочу сказати, не з інтернатного це закладу. Хоча б соціальні, я хочу сказати, що не з інтернатного закладу вибуває дитина. Тому що дитині ще ж треба отримати освіту. Отримати знання, отримати якусь спеціальність. Тобто, фактично, вона вже вибуває повнолітньою особою після закінчення того чи іншого навчального закладу. От, фактично, це ще. І до того ж, кожен орган опіки піклування, знаючи, вони ведуть облік, вони, скажімо так, передбачають отримання того житла, яке повинно по законодавству. Таким переважно чином. Таким дітям є де жити? Чи вони поповнюють армію безхатченків? Ні, то армію безхатченків не поповнюють, тому що, я ж кажу, це відповідальність кожного органу опіки і піклування для того, щоб вона повернулася та чи інша вже особа з числа дітей-сиріт, як правило, і забезпечення першим робочим місцем і житлом, яке повинно бути на тій чи іншій території. Воно все взагалі йде все абсолютно в комплексі, тому що і житло повинно бути, і робоче місце після закінчення того чи іншого навчального повинно закладу. Повинно бути, і є насправді трішки різні речі. Про реформу інтернатів говорять уже 10 років, але її розпочали лише минулого року, перші кроки почали робити. Чому так довго не рухалася ця реформа? Вона рухається, тільки я ж іще раз хочу сказати. От подивіться, якщо в інтернатних закладах було здебільшого, це заповнені, або діти не мали відповідного статусу. За заявою батьків, і вони роками пробували. Держава утримувала, виконувала ці обов'язки по догляду цих дітей, так? Можна я? Так. Додайте, скажу. Просто я думаю, що одна із проблем, яка виникла, коли було прийнято такі рішення, це ж ще потрібна бути готовність людей, які приймуть цих дітей. І я думаю, що тоді у нас, якби, ну, коли тільки почалася ця реформа, ну, багато людей не були готові взагалі до такої думки, до того, що так можна прийняти дитину. І я хочу сказати, що це залишається ну, найвагомішою проблемою психологічною зараз і надалі, тому що треба готувати ті сім'ї, проводити з ними соціальну підтримку, робити якесь психологічне навчання для них, бо це ж не так просто взяти Дякую. До себе Дякую. Дитину. Ми підготували інформацію про те, які зміни мають відбутися в системі освіти, в нашому суспільстві, для того, щоб діти не жили в інтернатах. Увага на екран. Для того, щоб діти не жили в інтернатних закладах, потрібно надавати сім'ї з дитиною необхідні послуги у межах громади – освітні, медичні тощо. Впроваджувати та розвивати інклюзивну освіту. Вчасно виявляти та співпрацювати із сім'ями у складних життєвих обставинах.
розвивати сімейні форми виховання дітей, розвивати патрональну форму виховання дітей, розвивати послуги раннього втручання, створювати безбар'єрне середовище для дітей з інвалідністю, попереджувати відмови матерів від дітей у пологових будинках, формувати толерантне ставлення суспільства до дітей з інвалідністю. Отже, ми маємо розвивати сімейні форми виховання. Який досвід створення на Полтавщині прийомних родин, будинків сімейного типу? Скільки фактично їх зараз? Всю інформацію, яку ми почули тільки що, дійсно в цьому напрямку і рухаємося. Тому що в першу чергу от ми дійсно почули, що послуги були, повинні бути наближені до громади. З того, що я починала. Той збір даних, який провела кожна територія, моніторинг тих послуг, які є. Що я маю на увазі? От, чи є потреба, наприклад, в тому ж дитячому садочку на території тої чи іншої там громади, якщо там немає, може, дітей дошкільного віку. От. Саме різна ситуація. Чи потрібно там який-то реабілітолог, можливо, якщо там незначна кількість дітей-інвалідів. Але ж вже створюємо прийомні сім'ї, так? Прийомні сім'ї зараз? Ми створюємо з 2006 року. Так, у нас скільки їх вже зараз? І про те, що говорила Кіра Валеріївна, що батьків потрібно готувати, таку роботу проводять у нас центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, тому що не всі громадяни, які навіть заявили своє бажання, можуть стати прийомними батьками. Адже все-таки кваліфіковані психологи, без їх допомоги ми не зможемо проводити цю роботу. Одного бажання мало, треба ще мати можливості і свої якісь і вади характеру, щоб відповідали, і свої якісь уподобання, можливо, щоб коли все діти було... потрапляють у ці сім'ї, будинки дитячого... Будинки сімейного типу, то це завжди позитивний досвід. Не буває так, що потім дітей доведеться відбирати. Я хочу сказати, що, по-перше, треба враховувати, що діти потрапляють в різному віці. І, як правило, до сімейних таких форм, як прийомних сімей. Прийомна сім'я – це четверо дітей до чотирьох, а дитячий будинок – до десяти дітей. Діти потрапляють в різному віці. Про те, що ви сказали, на щастя, в нашій області не було ніяких таких ризикових ситуацій, які би потребували якогось специфічного втручання, чи, наприклад, вилучення дітей. Але ж я хочу сказати, що зазвичай тут треба з'ясувати те, що... Чи потрібен супровід таких сімей подальшому? Кіра Валеріївна підтримує, працівники. Що тут допомога потрібна всій сім'ї, тому що треба враховувати батькам, що діти, коли потрапляють до сім'ї, вони вже мали свою життєву історію, так? І батькам треба вже враховувати те, що вони мають, можливо, навіть який-то негативний досвід свого життя. Можливо, вони вже мали якісь такі нахили, які потрібно батькам коригувати, допомагати їм в цьому соціумі, в який вони потрапили, адаптуватися. Тут надзвичайно, скажімо, така робота, і про те, що Кіра Валеріївна говорила, що супровід здійснюється, і йде робота як з батьками, так і з сім'ями. Ну, у нас на сьогоднішній день 43 дитячих будинка, 143 сім'ї, і понад 500 дітей влаштовано. Але знову ж кажу, хочу сказати, це потрібно йде... Потрібно ще влаштувати більше 2000. Ні, я хочу сказати, що тут же ж діти і досягають повноліття, і вибувають. Це не показник такий-то, як арифметичний. Тут є людський показник. У нас набагато менше стало дітей, які перебувають, от саме ж, ви ж побачили, для того, щоб влаштувати, значна кількість менше. Але показник не постійний. А з нашої інфографіки ми зрозуміли також, що інтернати стануть непотрібними, якщо мами не будуть відмовлятися від дітей у пологових будинках. Чи можливо попрацювати так з мамою у пологовому будинку? Як з нею потрібно попрацювати, щоб вона все-таки змінила своє рішення? Ну, в принципі, можливо, безумовно. Але це дуже важливо, щоб була якби підтримка у цієї мами, була мікросоціальна підтримка. І скільки психологи будуть передбачені, наскільки я розумію, від цього психолог зможе переконати? Психолог зможе переконати за короткий час, якщо він впевниться, що цій мамі з дитинкою є куди йти. Бо якщо це мамі 15 років, і вона тільки що народила, а батьки від неї відмовляються, якась там складна ситуація, то для дитини і самої мами такої юної це теж небезпечно. Тому, знову ж таки, безумовно,
краще не відмовлятися від дітей. Але з іншого боку, якщо жінка не готова бути мамою, а таке може Але бути. Те, до чого рухається наша держава, це умовляти, щоб діти залишалися у родинах. Будь-якому випадку. Ви знаєте, ну, родина... Просто не буде інтернатів. Ну, я розумію, ну родина родині, це ж є різниця. Тобто хіба краще дитині залишатися в наркоманічній родині? Ні, просто треба тоді шукати хорошу родину, яка буде зріла, готова для того, щоб виховувати дітей. Такі зрілі родини є на Полтавщині? Я хочу сказати, що щодо відмов. У нас просто сюжет далі буде. Я зараз хочу розповісти, про що він. На Полтавщині свої родини знайшли 70 дітей, які осиротіли чи були позбавлені батьківського піклування. Ми про це підготували сюжет. Увага на екран. Это комната нашего старшего сына, ну, который он разделяет с младшими. Вот это его второй этаж, полноценное большое место, на которое он приглашает своих друзей. Они там вместе играют в разные игры, в компьютер, да? Натихаря вечерком мы смотрим под одеялом телефончик, да? В'ячеслав і Світлана Кіракосови виховують шістьох дітей. Чотирьох з них усиновили. Думка про це у подружжя виникла після операції, яку перенесла Світлана. До рішення, говорить, підійшли відповідально. Якщо ви готові, от берете дитину і готові, що він буде не таким умним, як ви очікуєте, що він буде болезненним, і вам прийдеться, мабуть, всю життя його лічити. От, і ви, і може, він буде ну, немножечко відставати, ну, немножечко, може, навіть сильно. Він не буде вчитися отлично. Якщо ви готові такого дитину полюбити, просто таким, яким він є, от тільки тоді потрібно усиновлювати. Півторарічний Іван потрапив у сім'ю Кірокосових півроку тому. Лікарі ставили йому діагноз глухота і говорили про те, що дитина не зможе говорити і розвиватися. Завдяки любові і постійній увазі батьків проблеми зі здоров'ям зникли самі по собі. Світлана говорить, тільки у родині малюки починають одужувати. Цьому сприяє здорова атмосфера у сім'ї. Це все на психологическом уровне. Это все недостаток любви, недостаток внимания, родительского тепла, нежности, этих поцелуев, этих объятий. Вот когда они начинают это получать и начинают понимать, что они нужные. Чи кожен може усиновити дитину? Хто має на це право у нас в Україні? Будь-яка громадяни, які виявили бажання, є відповідна постанова Кабміна, є чинне законодавство, яке передбачено, вони звертаються до відповідної служби територіально, перелік документів надають, і якщо все відповідає, вони можуть усиновити дитину. Фактично, обмеження існують, якщо людина мала судимість, і там решта цих, все прописано. А там довідка про заробітну плату, довідка про стан здоров'я, от, довідка про відсутність судимості, те, що я сказала. Якщо документи відповідають, то людина отримує висновок і може знайомитися з тим банком даним, які для того, щоб усиновили дитину. Тому що, ще раз хочу сказати, усиновлення – це одна із пріоритетних форм виховання. І в минулому році, якщо усиновились в сюжеті, ми почули 70 дітей, то 55 – це усиновили саме громадяни України, от таких діток. І фактично для нас є традиційною формою – це опіка, піклування, де близькі родичі. І наступний крок – це прийомні сім'ї, дитячі будинки, тому що сюди йдуть якраз сімейні групи. Нема розірвання. Ми дуже часто згадуємо про так звані кризові родини. Чи посилиться у майбутньому відповідальність для батьків, які залишають дітей без догляду? Ну, фактично, вона і зараз існує, тому що є, по-перше, такі сім'ї знаходяться під пильним контролем, от обстеження проводиться, якщо немає позитивного руху для того, щоб дитині було добре, щоб вона виховувалася і отримувала розвиток, то такі батьки позбавляються батьківських прав. І тоді вже йде, вступає інший механізм влаштування дитини відповідно до її віку, розвитку, до тих вимог, які вона може отримати, яку допомогу вона може отримати. Кіра Валеріївна, позитивний вплив матиме для суспільства, якщо наша держава зовсім відмовиться від інтернатів? Якщо всі діти будуть виховуватися у родинах? Який це матиме вплив на суспільство в цілому? Ну, можливо, це буде поштовх для більшої відповідальності за будь-яку дитину у будь-якого дорослого. Тому що часто ми зараз якби думаємо, що хтось за нас це зробить. А так, може, ми станемо трошки людянішими в цьому плані. Дякую, що сьогодні з нами обговорили цю надзвичайно важливу тему, і на цьому маємо завершувати нашу розмову. Наші діти заслуговують на те, щоб жити у щасливих родинах.
Тож докладаємо усіх необхідних зусиль, адже все залежить від нас, дорослих. Нагадаю, ви дивитеся Суспільне телебачення і слухаєте Українське радіо «Полтава». На все добре!